Аудіокниги українською від студії «Калідор». Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube-проєкту. Дякую за підписки, вподобайки, поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Роберт Шеклі. Через усю країну. Після Альбукерке шосе 66 рівне і гаряче. Немов стріла протинає воно пустелю Мохаве і прямує в Південну Каліфорнію. Шосе 66 знає точно, куди біжить. А я точно знав, куди саме прямую. Бак моєї автівки повний. До переднього бампера прив'язаний пластиковий мішок із водою. Радіо, зрозуміло, не працює, а повітря. Повітря, немов поцілунок доменної печі. На довершення до всього, я у автівці сам. Але все це було неважливо. Тому що я їхав на Аляску, на Гаваї, на Таїті або іще деінде. Назвіть будь-яке місце, яке вам до вподоби. А потім? Потім я побачив того хлопця. Він стояв на узбіччі нескінченної стрічки шосе і голосував. На ньому був темний костюм, у руці потерта коричнева валіза. Я проїхав метрів 50, перш ніж спинився. Він біг до моєї машини так, немов боявся, що я передумаю. «Тобі не казали, що не можна лишатися посеред пустелі?» – запитав я його. Він заліз в автівку і відкинувся на сидінні, переводячи дух. «Я зловив попутку на околиці Альбукерка», – пояснив він. «Але водій звернув у індіянське село в пустелі і тому висадив мене тут. Назвався шкільним учителем». «Хм, ось тобі й урок», – сказав я. На вигляд хлопчині було років 22, на декілька років молодший за мене. Високий такий хлопець із правильними рисами обличчя і акуратно зачесаним волоссям. «Ти розмовляєш як мешканець Нью-Йорка». «Так і є», – відповів він. «І далеко зібрався». Він відповів не відразу. «Найімовірніше, до Каліфорнії». Мені він сподобався одразу. Напевно, нагадав мені, яким я був 4 роки тому. Я теж хотів подорожувати, але боявся залишити дім, роботу і дівчину. Я теж точнісінько так само вагався, відповідаючи на питання, куди прямую і що збираюся там робити. Але я все ж таки зважився. Я поїхав, подорожував країною, перебуваючись тимчасовою роботою. За винятком пейзажу, скрізь було одне й те ж саме. Але тепер, на мене чекають Аляска, Гаваї, Таїті. Майже весь день ми їхали мовчки. Помінялися місцями, і я трохи подрімав. Потім пересів назад за кермо. На заправці, коли ми у тіні потягували содову, він раптом запитав. «Ти будеш проїздити через Пасадену?» «Звичайно. Ти хочеш там вийти?» «І ще не знаю. У мене там знайомі, і я подумав, може зазирнути і привітатися, але не знаю, чи варто». «А чому б і ні?» – звів брови я. «Ну, вони переїхали сюди із Нью-Йорку 3 роки тому і навряд чи мене пам'ятають». «Ну, таке, за спробу не втратиш до гробу». Сонце майже зникло за обрієм. Пустеля почала вистигати. Ми поїхали далі. Через деякий час він порушив мовчанку. «А можна запитати, куди прямуєш ти?» «Звичайно. Для початку на Аляску». «Ух ти!» –
– здивувався він. «А чому на Аляску?» «Ну, ніколи там не був». «А ти хіба не хочеш побувати там, де не був жодного разу?» Після доволі тривалої паузи він відповів. «Мабуть, так. Чудово. Тоді поїхали разом», – запропонував я йому. Він щепив руки, немов людина, яку щось мордує. «У мене небагато грошей. Можна заробити. Я підробляв де і ким тільки міг. На Алясці, напевне, буду рубати ліс або тягати рибальські сітки. А ні, то влаштуюся мити посуд у якійсь забігайлівці. Якщо не боїшся важкої роботи, то тоді ти ні від кого не залежиш. Я позбудуся самотності, а він, якщо вирушить зі мною, зможе розібратися у собі. Ось про що я думав». «А ти візьмеш мене із собою?» – запитав він, не підводячи погляд. «Чому б і ні, якщо ти хочеш? Я планую продати машину і рвонути на Аляску. Потім самоходом до Гаваїв. Побуду там трохи і вирушити на Таїті». Його це вразило. У Нью-Йорку, вочевидь, Гаваї і Таїті виглядали такими ж самими далекими, як і місячні кратери. Втім, він ніяк не міг зважитися. І тоді я зрозумів, у чому справа. «Вона дуже гарна». «Що?» «Твоя дівчина із Нью-Йорку». Він не відповів. Втім, інколи мовчання красномовніше за будь-які слова. «Ну що ж, гадаю, так і є», – сказав я. «Але повір мені, ти тут нічого не зробиш. Я теж залишив дуже милу дівчину у Нью-Йорку, медсестру. Тепер вона, напевно, вже заміжня». «Ти шкодував про це?» – обережно запитав він. «Звичайно. Але людина не може отримати все і відразу. Я обрав дорогу». Потім ми мовчали. Мабуть, він думав про свою дівчину, а я пригадував свою. Ми уже збиралися побратися, але пристрасть до подорожей ніяк не давала мені спокою. Однієї буремної ночі я написав для неї довгого плутаного листа про те, що сильно її кохаю, і про те, що, на жаль, не можу залишитися. Я кинув сумку у машину і рушив у дорогу. Через 1500 кілометрів я майже розвернувся. Майже. Мій попутник довго мовчав, вдивляючись у темряву. Нарешті він зітхнув і відкинувся на сидінні. «Спочатку я хочу зазирнути у Пасадену», – сказав він, ніби продовжуючи нашу розмову. «Як скажеш», – кивнув я йому байдуже. Він хотів наостанок побачити знайомі обличчя. Останній погляд на звичне життя перед стрибком у невідомість. Хіба ж можна докоряти йому за це? Вранці ми були у Пасадені. Він весь час мовчав, тільки назвав адресу своїх знайомих. Мовчки палив, дивлячись невидючим поглядом у вікно. «Ну, ось ми й приїхали». Я спинив машину. «Почекай мене», – попросив він. Будиночок був невеликий. На моріжку перед будинком у металевих кріслах немолода парочка грілася на каліфорнійському сонечку. Побачивши молодого чоловіка, обоє підвелися. «Кого я бачу? Рой Еллісон?» – вражено вигукнув чоловік. «Рою?» – жінка теж була здивована. «Як ти тут опинився?» «Просто проїздив повз», – невесело відповів Рой, ховаючи долоні у кишенях. «Просто подумав, що…» Цієї миті двері будинку відчинилися, і з них вийшла дівчина із тацею у руках. Вона була молода
і дуже вродлива, якщо вам, звичайно, подобаються блондинки. «Рой?» Вона видихнула це слово, і таця впала у неї з рук та покотилася сходами. Вона завмерла, дивлячись на Роя Елісона широко розплющеними очима. «Просто проїздив повз», – сказав він із відчаєм у голосі. «Просто подумав, чи не зазирнути до вас, як у старі добрі часи. Ти ж залишишся?» «Я не знаю». Рой озирнувся на мене. «Звісно ж, залишишся», – рішуче промовила дівчина. Вони дивилися одне на одного. А потім, водночас, ніби за командою, почали посміхатися. Я тихенько увімкнув передачу. Рой згадав про мене. Вони підійшли вдвох, тримаючись за руки. «Це мій друг», – сказав Рой. «О, можливо, ти хочеш зайти і випити сарсапарили?» Сарсапарила – безалкогольний напій, що виготовляється із лози Смілакс орната. Інша назва – сарсапарила. Промовила дівчина і негайно почервоніла, пригадавши, що впустила тацю і розбила коктейлі. «Дякую», – похитав я головою. «У мене попереду довга дорога». Я висунувся із віконця, поплескав Роя по руці, підморгнув його дівчині і натис на газ. «Ну що ж він за ідіот?» – сказав я сам собі, стискаючи кермо до болю у пальцях. Дівчина із Нью-Йорку переїздить до Каліфорнії. Хлопчина їде автостопом 5000 кілометрів тільки для того, аби дізнатися, чи вийшла вона заміж, чи заручена, а можливо закохалася у когось іншого. Що за ідіот? 5000 кілометрів. Та все було марно. Я розумів, що ідіот тут не він. На мене знову навалилося почуття самотності. Я знав, що Аляска, Гаваї і Таїті – це точнісінько ті ж самі Індіана, Огайо і Пенсильванія. Скрізь одне й те ж саме, тільки пейзаж за вікном інший. Я скинув швидкість і дуже неакуратно розвернувся. Їхати назад до Нью-Йорка – це просто божевілля. А що, коли вона вийшла заміж? Можливо, заручилася чи покохала іншого. Але я повинен переконатися у цьому особисто. Попереду мене чекали 5000 кілометрів до Нью-Йорка, але я збільшив цю відстань, зробивши добрячий гак, аби об'їхати квартал із будинком дівчини. Дуже вже мені не хотілося, аби Рой бачив, як я повертаюся назад після всього, що йому казав. Роберт Шеклі. «Через усю країну». Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості, підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!